Не жалкують ні чужих, ні своїх. У центрі Донецька обстріляли похоронну процесію знищеної напередодні терористки Корси або Ольги Качури. Це сталося біля готелю «Донбас Палас». Про це повідомляє речник Одеської військової адміністрації Сергій Брячук. Каже, для того, щоб максимально відвернути увагу від вбивства наших полонених в Оленівці, росіяни пішли на провокацію. Обстріляли і живих, і мертвих. На відео очевидці повідомляють, що навіть є загиблі. Только что был прилет на Гурова. Есть погибшие. Очень страшно. Донбасс Палас.